Доброго вечора. Мене звати Тарас Томенко. Я кінорежисер з України. Сьогодні ми маємо прем'єру на Варшавському кінофестивалі в основному конкурсі з нашим фільмом «Будинок слова. Нескінчений роман». То є історія української інтелігенції 20-30-х років, котра є зараз дуже актуальна в нас час. 4 роки тому наш документальний фільм «Будинок слова» був так само представлений на Варшавському кінофестивалі. Тобто для нас це є вже така добра традиція. І ми дуже сподіваємося, що фільм надзвичайно сподобається європейському глядачеві, польському глядачеві, тому що для нас це надзвичайно важливо розказати частину нашої історії для широкого глядача. Дякую.